до победы еще достаточно далеко. Нам еще предстоит... У меня нет ощущения, что фронт сыпется. О, Господи. Вот она будет именно так, постепенно будет входить. Сюда пришел Китай. И это не может нас не волновать. Ну как же так? Мы отдаем рынок сегодня даже нашему соседу, нашему другу, нашему партнеру. Хочу ли я это знать? Це та Колічка Скабєва реагує на воєнну аналітику від так званого експерта Константина Сівкова, який розмірковує, як буде виглядати ще одна чергова війна. Це буде плавне втягування через серію провокацій, которые могут возникнуть в Балтийском море, в Черном море, на границе с странами Балтии. Но любая границе... подготовка ведется к предыдущей войне. Как будет выглядеть следующая, не знает, конечно, никто. Вот для этого и существует военная аналитика, для того, чтобы изучить, как она будет выглядеть следующая. Я вам сейчас рассказываю, как она будет выглядеть. О, Господи! Вот она будет именно так выглядеть. Постепенно будет входить. Далее. Значит, они отчетливо понимают, что вот такое плавное вводение... вхождение в эту войну приведет к значительным потерям. Поэтому они готовятся к применению ядерного оружия, поэтому Зеленский говорит про ядерное оружие. Я хочу напомнить, он говорит про ядерное оружие и в 22-м году, и в 23-м. Ядерное оружие тоже, они предполагают, будут использоваться поэтапно. Первоначально это может быть в виде грязной бомбы, где-то распылят. Якобы случайно произошло разрушение какого-то контейнера с радиоактивными элементами. Потом может быть применена малогабаритная ядерная бомба, которая будет использовать, делается у американцев, и они спокойно ее дадут либо украинцам, либо натовцам. У американцев есть концепция так называемой ограниченной ядерной войны, войны театра военных действий. Хала, Збройні сили України намагаються по максимуму завдати ворогу збитків для того, аби його плани не вдалося реалізувати. Зокрема, перші такі дзвінки про те, що Збройні сили України нищать ворога, свідчать і та кількість знищених літаків, які вже були протягом 2024 року. Найбільшість з них це, звичайно, биття А-50. І приємно говорити про такі успіхи Збройних сил України, тим паче, коли всі у світі захоплюються тим, як вперше ми ліквідували літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Коли зробили це вдруге, то взагалі ще більше шокували увесь світ. Ввечері з'явилося фото збитого літака, супутникові знімки з місця його падіння. Зокрема, їх опублікувала Служба Радіо Свобода. На них зафіксовано хутір Трудова Вірменія Краснодарського краю Росії. Саме там і впав А-50. Ви бачите знімки, які були зроблені 23 лютого, в той день, як було збито, і днем до цього. На кадрах видно сліди пожежі, і відомо, що вогонь охопив площу приблизно 4,5 тисяч квадратних метрів. Зазначається, що Україна заявила про збиття літака, натомість, як завжди, у Міноборони РФ цю інформацію взагалі не коментували. Примітно, що деякі телеграм-канали розповсюджували інформацію про те, що причиною падіння був нібито дружній вогонь, як і у випадку із збиттям іншого А-50 кількома тижнями раніше. Але водночас британська розвідка вважає, що знищення чергового російського А-50 ставить під сумнів так звану ефективність авіації Російської Федерації. Ну і нагадаю, що ввечері 23 лютого було збито А-50. У той момент він перебував над Азовським морем, борт впав на території Росії, і відомо, що у літаку в цей час перебувало 10 росіян. Весь екіпаж, це 5 майорів, 3 капітани, прапорщик та лейтенант, стали 200-ми. 25 лютого Кирило Буданов повідомив, що у Росії лишилося всього 6 таких літаків, і зазначив, що ще один А-50 впаде, і цілодобове чергування доведеться припинити. Ну, а до цього у січні цього року також було знищено такий борт, і також в той день повідомлялося про збиття літака Іл-22. Стосовно легенди про Friendly Fire, будемо розвінчувати. Одразу ж зараз на мапі Deep State все вам покажу. Дивіться. Перший А-50 було збито в районі Маріуполя, ось тут, над акваторією Азовського моря. Найближче, звідки ми могли чимось дістати цей літачок, знаходиться на відстані 126 кілометрів.
Другий А-50 було збито в районі Ростовської області. Ось тут. Також узбережжя Азовського моря, але вже інше. Те, що належить тут, відстань 200 плюс кілометрів. Тепер поїхали по фактах. Отже, якщо заявляють, що вони збили літак самі, нібито помилково, який літав над Маріуполем. Ну, достатньо було б просто надавати по шапці своїм ППОшникам і, в принципі, продовжувати літати в цьому ж районі. Ну, якщо вже це дійсно зробили вони, а українська сторона не має ніякого відношення до цього. Але ні. Наступний А-50 вони відсувають від того району, де вони літали раніше, на відстань аж в більше ніж сотню кілометрів. Ну, ось так. Тобто, якщо ви дійсно збиваєте самі, ну, реально, розберіться з вашими ППОшниками, літайте в тому ж регіоні. Ні, вони відсувають літак ще далі, це говорить про те, що дістали ми чимось. Якщо, от, наприклад, над Маріуполем, да, там, де відстань зовсім, в принципі, невеличка, там десь 120 кілометрів, якщо над самим Маріуполем, то тут менше сотні, то, в принципі, міг би дістати і якийсь там блукаючий Петріот або якийсь там Франкенсам, який ми зараз успішно виробляємо. А от відстань 200 плюс кілометрів. Тут вже щось досить цікаве. ГУР заявляли, що дістали своїми засобами ураження, оскільки Ростовська область – це вже територія. А ми не маємо права бити західним озброєнням по території. Тобто, щось тут дуже цікаве з'явилося у наших військ, як жартують наші військові, говорять про те, що в нас з'явилася своя власна зірка смерті, якою ми можемо лупашити достатньо далеко на території. Але якщо насправді, то Роман Світан говорив про те, що, можливо, це домодернізований вже нами колишні радянські ракети С-200, які мають оперативну дальність до 250 кілометрів. Я вивчав самі кадри прольоту і коли влучала ракета в літак, то от С-200 – це ракета, яка не має тепловізійної головки наведення. Вона не може реагувати на теплові пастки. Скоріше за все, домодернізували таким способом, що вона тепер має тепловізійну головку наведення. Тому що перша ракета, на відео це чітко видно, вона розривається якраз таки реагуючи на теплову пастку. Друга ракета потрапляє в літак, незважаючи на те, що він там продовжує викидати ці теплові пастки, але ракета вже була настільки близько, що якраз таки тепловий слід від двигунів, а там 4 турбодвигуни, був набагато контрастніший, ніж тепловий слід від теплової пастки, і тому друга ракета чітко потрапила у оцей А-50. Ну, я насправді таки знаю, що якщо вище військово-політичне керівництво не розголошує дані, наголошує на тому, що це саме українські засоби ураження, але не розповідає про них деталізовано, то краще все-таки тримати все це у таємниці, щоб ворог також не знав, чим і як ми успішно ліквідовуємо їх авіацію. Ну, це ж гіпотези. Це, ну, військові експерти просто припускають, що це могло бути, тому що насправді ніхто не знає, окрім тих, хто тисне кнопочку на пусковій установці. Що і коли полетіло? Насправді цікаво те, як зараз ворог намагається замінити А-50 на лінії фронту, зокрема на півдні нашої держави, напередодні речниця саме Сил оборони Півдня Наталя Гумнюк розповідала в ефірі наших колег, що ворог вирішив, що класною заміною А-50 будуть дрони, які будуть теж здійснювати нібито розвідувальні дані. Те, що дальність трохи менша в рази так від того, що міг А-50 і тепер розвідувальні дрони операції, то вже таке, але ворог думає, що чим більше дронів буде слідкувати, тим нібито краще. Можливо, вони із цілого рою дронів хочуть вибудувати силует А-50 і так його використовувати. Але насправді таки розуміємо, що
не досить це допоможе вже ворогу, і це вчергове підкреслює успішні дії Збройних сил України і важливість того, що ми збиваємо в якій кількості, бо 2А50 – це великий і великий успіх, тим паче, що у ворога їх залишилося тільки 6 одиниць. Цікаво, чи побачимо ми знову на лінії фронту А50, бо після першого збиття ворог, здається, не зробив жодних висновків і майже відразу черговий А-50 з'явився на південному напрямку. Зараз же все-таки вирішили подумати, як діяти далі, де застосовувати цей літак розвідувальний на лінії фронту. Тому вирішили пустити в хід безпілотники і саме розвідувальні дрони.